Городського бюджету коштів 163 450 гривень. В програмі у нас було передбачено 208. На проведення заходів інформування населення, в тому числі розробка графічних відео, аудіоматеріалів та їх розповсюдження тощо. Постійна комісія питань бюджету чому? Постійна комісія. Ну, класно клопоти, да? А ви знаєте, що це за рішення? Так, ну, там, посміхаєтесь. Знаєте, що це за рішення? Це рішення стосовно виділення коштів комунального підприємства КП «Житомиртранспорт» на виготовлення поліграфічної продукції та цього, як воно називається, та реклами електронного квитка, це КП пам'ятає, так? На які заходи? На розробку буклету, поліграфію, розробку логотипа, маркування. На радіологотипа, да, на впровадження системи електронного білету. І коли кожен пенсіонер повинен отримати карту, де, як скористатися цією карткою, де її отримати, яким чином отримати, для того, щоб кожен пенсіонер міг її отримати. Дуже смішно.